Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про важливі закони під час війни та підтримку українців, які наближають перемогу. В гостях нашої студії голова політичної партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Юлія Тимошенко. Вітаю вас. Взаємно вітаю. Пані Юлія, ви часто буваєте в Дніпрі, у нашому регіоні та своєму рідному місті. Відвідуєте шпиталі, лікарні, бачите військових, спілкуєтесь з ними. Що у вас питають, що вам вони говорять? Ну, перш за все, мені приємно, що вже наша зустріч стала доброю традицією, що коли наша команда заїжджає в Дніпропетровську область, ми, як правило, з вами зустрічаємося і говоримо про все, з чим ми стикаємося на передовій. І зараз ми теж приїхали не просто так. У нас є велика гуманітарна місія. Ми робимо, ну, знаєте, такі масштабні постачання швидких допомог, ну, в самі важливі точки, де треба перевозити поранених. І от якраз позавчора ми були в Павлограді, і там ми привезли те, що потрібно було лікарні районі для того, щоб допомагати нашим пораненим. А потім поїхали практично на передову в стабілізаційний пункт в Донецьку область, там, де ми якраз передавали чергову швидку допомогу, яка всім оснащена абсолютно, яка має також все, що необхідно, крім швидкої допомоги, для роботи стабілізаційного пункту. Це стало дійсно для нас якимось завданням особливим, зробити все, щоб для наших поранених були створені найкращі умови порятунку. І от коли ми з вами минулий раз говорили, пам'ятаєте, ми говорили про те, що ми добиваємося прийняття певних законів для людей, наших героїв, героїнь, які поранені на фронті. І ми тоді говорили з вами, що це несправедливо, що коли наш воїн поранений потрапляє в шпиталь або в лікарню, і йому припиняють платити все, що тільки йому платили на фронті. Хоча насправді нашим воїнам особливо потрібно підтримувати своє здоров'я, реабілітація, і їм потрібні фінанси. Так от, добра новина, що наша правка партії «Батьківщина» пройшла, за неї проголосували, і тепер, по-перше, якщо поранений наш воїн, потрапляють в шпиталь або в лікарню, до завершення лікування повного отримає все, що отримав на фронті під час участі в бойових діях. Це вже зараз чи з якоїсь числа почнеться? Ні. Закон прийнятий. Так. З нашою цією правкою. І друга правка, яка прийнята, це те, що тепер буде відпустка не менше 30 діб для наших воїнів на рік. І от з усім всім проголосував парламент, і це пішло вже на підпис до президента. Ми сподіваємося, що це буде підписано без сумнівів. І от ми з вами, по суті, є свідками, як можна добиватися дуже позитивних рішень. Зараз ми працюємо, і сподіваюся, коли наступний раз до вас приїду, вже ми теж зможемо це провести. Це фінансування лікування наших воїнів з коефіцієнтом 2,5 до видатків, які робить сьогодні країна для цивільних осіб. Ну, зрозуміло, що потрібно більше фінансів, щоб лікувати. І от у нас уже скільки років іде війна, рік зайвим, да, скоро вже, не дай Боже, да, буде вже два, да, но до цієї пори у нас немає спеціального фінансування для поранених, ну, з державного бюджету через Національний центр здоров'я України. Це неправильно. От ми зараз добиваємося цих речей. Це позитивні речі, які вдалося зробити, і зараз ще знаходиться вже практично на виході. Я сподіваюся, наступне засідання ми будемо голосувати закон, теж, де там 50% наших правок «Батьківщини» про дітей війни. Тобто про діток, які залишилися сиротами, напівсиротами, які потрапили на окуповану або сіру зону, і які отримали дуже великі психологічні, а іноді і фізичні проблеми. Тому от для таких діток у нас буде цілий закон. І я сподіваюся, він буде дуже сильний для підтримки. От. Ну, це з позитивних речей. Ну, є там і такі собі не дуже.
позитивні речі, які приймає парламент. Ми можемо вже назвати певні терміни, коли ці закони вступлять в силу і коли військові зможуть розраховувати на ці виплати, на реабілітацію, лікування, ці також ваші правки і діти? Дуже сподіваюся на те, що по військовим якраз закон буде підписаний протягом тижня. І він зразу вступає в законну силу. Що стосується дітей війни, дітей-сиріт, це тільки на наступному засіданні сесійному він буде голосуватись в остаточній редакції. Пані Юлію, є ще одна не менш болюча тема – це з 1 серпня повертають скасовані під час війни податки для підприємців. Які думки ви чули від представників саме бізнесу? Що чули щодо цього? І чи вірите в те, що після петиції про накладання вето на цей закон щось все ж таки зміниться? Да, це законопроект 8401. Ви задали дуже цікаве питання, що ми чули від бізнесу з приводу цього закону. Виключно матерні слова, виключно. Там інших фраз не було. Тому що уявити собі, що під час війни, коли для наших підприємців, для наших бізнесменів, а ці закони стосуються мікропідприємців, самозайнятих людей, по суті, всередині війни, практично в її розпал, брати і забирати всі ті пільги, які були надані, як обіцяно було до кінця війни, і ще рік після війни, це виглядає не просто нелогічно, це виглядає як план просто знищення середнього класу в Україні. Тому що на цих податках друга група фізичних осіб-підприємців, ФОПи їх називають, перша група, третя група, які отримали якісь пільги під час війни, це практично люди, які перемістилися, на 7 мільйонів всередині України поміняли місце проживання. Вони приїхали, їм треба за щось жити. І вони повідкривали якісь мікробізнеси. Як правило, це якась мінімальна торгівля. Або щось виробляють таке прямо дрібне, можуть це продати. Це страшно, те, що їх позбавили пільг, починаючи з 1 серпня. І більше того, всі, хто зараз якоюсь мінімальною торгівлею виживає, їх ще зобов'язали касові апарати встановити. Причому встановити вже з 1 серпня. І єдине, кого будуть перевіряти, це з 1 жовтня оцих мікропідприємців, ФОПів, які мусили встановити касові апарати, у них будуть робити контрольні закупки. І якщо це не обслужено касовим апаратом, то у них перший випадок, коли їх спіймали на тому, що вони торгують без касового апарату, буде 25% обсягу реалізації штраф. А якщо другий раз спіймали – 50%, а потім взагалі конфіскація всього, що у цієї людини є. Я не можу знайти слів, крім нецензурних, щоб взагалі описати цю ситуацію. Це просто не по-людськи. І ми поставили петицію, ви знаєте, до президента, електронну петицію, для того, щоб президент розглянув цю петицію, а в цій петиції просять накласти вето на цей закон, тому що він вкрай несправедливий, він тяжкий, він вбивчий просто. 25 тисяч треба було набрати, ми разом з підприємцями набрали ці 25 тисяч. Слава Богу, я дякую всім, хто поставив на цій електронній петиції підпис. І зараз президент мусить висловитися, там просять накласти вето. І я хочу вірити, що президент накладе це вето. Тому що вони говорять, що 9 мільярдів гривень будуть додатково з цих мікропідприємців зібрати податків. Я хочу сказати, що в усіх країнах світу, навіть без війни, цим підприємцям, маленьким, дрібним, допомагають. Тому що піднімати середній клас країни – це стратегічне завдання держави. Кожна успішна країна має від 60 до 80% від складу економіки – це середній клас. Тобто це маленький бізнес, це, в принципі, від складу, від кількості народу. Від 60 до 80% середній клас. У нас сьогодні 13%. А останні показники опитування, чи вважають люди себе середнім класом – 1%. Це вже після війни. Хіба можна їх добивати?
Ні, категорично. І тому сьогодні підприємці разом з нами звертаємось до президента накласти вето. Ну, ми там маленьку перемогу отримали в цьому законі, мікроскопічну. Ця перемога – це продовження мораторію на перевірки для всього бізнесу в країні до кінця війни. Тому що в цьому законі хотіли перевірки почати масові з 1 серпня, а у нас 80 перевіряючих структур в країні, які всю війну не перевіряли. Можете собі уявити, коли вони накинуться на цей бізнес і що з цього бізнесу залишиться. Тому ми добилися нашої правки, це наша правка, щоб мораторій на перевірки всього бізнесу, не тільки маленького, мораторій продовжити до кінця війни. І думаю, ви знаєте ж, да, про оцей дуже нашумівший закон про медичний канабіс. Медичний канабіс, так. От, чесно кажучи, мені навіть було би цікаво от в студії сьогодні провести фокус-групу, хто як зрозумів цей закон. Ми можемо зараз запитати. Да, це було би важливо. Так, будь ласка, запитання. Як ви думаєте, що це за закон? Да, від взагалі? Представників засобів масової інформації, хто бажає поставити запитання, представтесь, назвіть своє видання. Нещодавно робили опитування. Соціальне опитування, і люди здебільшого відповідають, що це в цілому закон прийнятний, адже є посттравма у військових, в першу чергу, і це для них, і для людей з тяжкими захворюваннями. І в цьому плані є в цьому логіка, але, як я розумію, ми не все розуміємо, і люди, у яких ми запитували, не все розуміють. Розкажіть нам, будь ласка, більш детальніше, що там в цьому законі. Ну, от дивіться, в принципі, 100% людей в Україні мають абсолютно всі підстави, особливо сьогодні, підтримувати використання медичних препаратів на базі канабісу. Канабіс – це марихуана. І наша команда, вона теж абсолютно точно підтримує використання медичних препаратів, підкреслюю, медичних препаратів для важкопоранених, для тих, у кого важкі форми епілепсії, для тих, у кого під час онкології важкі болі. Ну, там дуже великий спектр, де можна використовувати медичні препарати з канабісу, з марихуани. І це абсолютно нормально і розумно. Я хочу вам розповісти про реальну картину. Тому що закон, який прийняли в першому читанні, він називається про медичний канабіс, але він нічого спільного з медичним канабісом не має. От я вам говорю, нічого спільного. У нас з вами з 95-го року існує закон, причому закон дуже комплексний, дуже системний. Цей закон називається про використання наркотичних засобів, психотропних речовин і прекурсорів. Цей законопроект з 95-го року дозволяє в країні використовувати медичні препарати, які базуються на наркотичних засобах, психотропних речовинах або виготовлення тут у нас, маючи на увазі використання прекурсорів. От постанова 2000-го року, яка в продовженні цього закону, а цей закон передбачає, що всі медикаменти, які базуються на наркотичних засобах, вони список, яких треба купувати для України, затверджується постановою уряду. От постанова уряду 2000 року, де затверджено все. Знаєте, морфіни, кокаїни, метформіни, метадони, ви знаєте, да, цей препарат. От ви можете подивитися, таблиця 1, 2, 3 і 4, яка дає повний спектр абсолютно препаратів на наркотичних якихось складових, які можуть використовуватися для важкохворих людей. І можу вам сказати, що для вас не секрет, і ви це знаєте, що у нас в усіх лікарнях для важкохворих людей, коли потрібна вже паліативна медицина, тобто, ну, коли людина, на жаль, при смерті і дуже важкі болі, у нас во всіх лікарнях використовуються наркотичні, верніше, медикаменти на наркотичних препаратах. Що може уряд? Уряд, згідно цього закону, може доповнювати цю таблицю всіми сучасними необхідними препаратами хоч кожен день. Тому що, ну, міняється світ, міняються препарати. В тому числі і медичний канабіс туди ввести? Ну, більше того, угу. От у мене в руках
постанова Кабінету міністрів 324, я вам її залишу, щоб ви могли її вивчити всі. Вона прийнята 7 квітня 2021 року. Це вже був Шмигаль прем'єр-міністром. Тут затверджено два самих розповсюджених в світі препарати на базі канабісу. Це препарат Набілон і препарат Набіксімолс. От два препарати, я не медик, мені складно прочитати, особливо без окулярів. Да, но тут повністю їх вміст, все. І тут прямо зазначено в постанові, що вони на базі канабіодів. Тобто ці препарати з 21-го року могли вільно використовуватися, закуповуватися вільно, імпортуватися для того, щоб забезпечити всіх, хто потребує такої допомоги. І тому от цей закон, який прийнятий, законопроєкт, який прийнятий в першому читанні, він називається про медичний канабіс. Ну тут про медичний канабіс жодного слова немає. Я просто вам навіть процитую. Стаття 15 цього закону дозволяє вирощувати всі абсолютно сорта, я тут окремо вам потім уточню, всі абсолютно сорта канабісу без обмеження на території України приватними компаніями. Ви можете цей законопроєкт, я вам скажу зараз його номер, це 7457, ви можете відкрити Верховну Раду і просто спокійно його почитати. Так само, як і постанову, яку я вам щойно сказала, 324 від 7 квітня, де препарати можна закуповувати. Тобто 15 статтею вирощувати без обмежень. У нас єдина країна, яка дає право приватним структурам вирощувати без обмежень, це Колумбія. Наприклад, Уругвай, які перші з усіх країн легалізували марихуану в усіх видах і в усіх її проявах, тільки держава вирощує, навіть в Уругваї. Пані Юлія, да. Зазначте, будь ласка, ви проти вирощування саме в межах країни чи використання медичного канабісу взагалі під час лікування хворих? Це дуже правильне питання. Дивіться, наша фракція, наша партія, я особисто, ми публічно виступили з трибуни Верховної Ради, що ми категорично за використання медичних препаратів на базі канабісу, на базі опіоїдів, так як у нас це передбачено, на базі інших наркотичних речовин для лікування. Але ми категорично проти цього закону, який про вирощування, по-перше, без обмежень, друге, про переробку приватними компаніями марихуани в будь-яких обсягах в Україні, на території України. По-третє, от екзотичний абсолютно пункт, я хочу, щоб ви його запам'ятали, це стаття 16. Приватним цим компаніям, вертикально інтегрованим, які вирощують наркотичні рослини на територіях деяких країн, тепер ми, якщо приймемо цей закон, будемо відноситись до цього. Так от стаття 16 таким приватним компаніям дає можливість відкривати приватні лабораторії, я цитую, з розробки нових наркотичних засобів або психотропних речовин. Це вирощування без обмежень. Друге – це переробка без обмежень. Третє – це лабораторії, які будуть створювати нові наркотичні препарати в Україні. Тобто наркотики, я перекладаю вам. Наступна стаття 17 дає можливість виробництва, зберігання, перевезення, придбання, реалізації, ввезення на територію України, вивезення з території України. Тому що є декілька країн, які в дуже обмежених кількостях вирощують марихуану на своїх територіях під контролем держави, але їм категорично заборонено експортувати, тому що це виключно для своїх медичних потреб. Тут конем гуляють, знаєте, просто все. От стаття 17 дає право все робити. А тепер ще остання крапелька, да? Їм ще дається право роздрібної реалізації, це я теж цитую, це стаття, це зміни в статтю 27. Роздрібна реалізація фізичним особам в роздрібних мережах. Тобто, іншими словами, цей закон протирічить всій світовій практиці, яка стосується обмеження розвитку наркокартелі в країнах. Цей закон про допуск на територію України наркокартелів, облаштування їх тут, повна їм воля і свобода, і при цьому
вони сказали тут в законі, що вони будуть їх контролювати. Тут написані речі, які кожному українцю сьогодні просто треба знати. Що це таке? Перше, що у всьому світі в 2021 році поширеність споживання канабісу серед підлітків від 15 до 16 років склали колосальні динамічні збільшення. От що пише звіт Організації Об'єднаних Націй. Друге, що вони пишуть, і це зовсім крайня історія. Проблеми, пов'язані з наркотиками, несуть у собі для підлітків підвищену загрозу в контексті когнітивних функцій мозку. Тобто, це дебілізація. Просто відбувається, якщо підлітки споживають, не дай Боже, марихуану під час розвитку свого. Тобто, до 21 року, до 25 років. Просто такі підлітки навіть не здатні середню школу закінчити. Просто, це страшні речі. І що дуже є важливим, зверніть увагу, на канабис. Це звіт Організації Об'єднаних Націй. Припадає значна частка шкоди, заподіяна наркотиками у всьому світі. 41% наркозалежних людей у всьому світі становлять розлади, пов'язані з вживанням канабісу. Тобто 41% всіх людей в світі, які звернулися за лікуванням від наркозалежності по використанню будь-яких наркотиків. Так от 41% цих людей – це наркозалежність від канабісу. На жаль, у нас доступу до ведення засідань Верховної Ради в повної мірі нема. Ви, як депутати, проводите засідання комісії, все, і потім сесійні залі обговорюєте ці закони. Да. Для мене цікаво, хто зацікавлений в цьому серед слуг народу. Більшість, звичайно, дали голоси за закон в першому читанні. Це слуги народу. От. І чи вони взагалі серйозно відносяться до цього закону? Ви знаєте, перше, що я вам скажу, ви Верховну Раду ніде не побачите і не почуєте. Тому що канал Рада відданий в єдиний марафон. І там тільки фрагментарно з Верховної Ради показують те, що дозволено показувати. Верховну Раду заборонено транслювати. Трансляція може відбуватися за спеціальним рішенням вночі на єдиному марафоні, або від'єднують канал Рада на ніч, і там може йти трансляція. Верховну Раду заборонено допускати хоча б одного журналіста. В Верховній Раді заборонено входження журналістів. В Верховній Раді прийнята постанова, яка всім депутатам Верховної Ради забороняє будь-які записи з засідання Верховної Ради і трансляції на наших аккаунтах в інтернет-мережі. Тобто Верховну Раду закрили наглухо, саме тому, що там приймаються такі речі. Далі, що дуже цікаво, як проголосували за цей закон? Всі фракції, крім «Батьківщини», яка проголосувала червоними, проголосували «за». Но є один нюанс. В кожній фракції було до 30% ті, хто не голосував за це, включаючи «Слуг народу». Пані Юлія, дякуємо, що нам розказуєте те, що там відбувається за закритими дверима. Дякуємо за те, що ви акцентуєте увагу саме на таких важливих законах і робите це в такий складний для України час, для українців, які потерпають дійсно від наслідків. На жаль, ефірний час вичерпався. Ми можемо продовжити прес-конференцію вже після того, як вийдемо з ефіру. Дякую вам. Дякую дуже. Нагадую, ми сьогодні говорили про важливі закони під час війни та підтримку українців, які наближають нашу перемогу. В гостях нашої студії була голова політичної партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Юлія Тимошенко. З вами була Тетяна Кир'янова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».